Перша міжнародна піша проща родин мігрантів з Ірваниці відбулася у 2006 році. Темою цьогорічної прощі буде жива парохія, місце зустрічі Христа, яка обрана Українською греко-католицькою церквою як стратегія розвитку до 2020 року. Розпочнеться 7-ма міжнародна проща родин мігрантів до Ірваниці 3 серпня. Люди впродовж 10 днів долатимуть близько 250 кілометрів за маршрутом Самбір-Ірваниця. Понад 400 прочан візьмуть участь у цій прощі, долаючи 250 кілометрів, проходячи через Львівську, Івано-Франківську, Тернопільські області. Орієнтовно проща планує прийти до Ірваниці у суботу, 11 серпня, після обіду. Духовно відновити сімейні цінності, вимолити в Бога ласку, аби українські родини зміцніли. Така мета 7-ї міжнародної прощі родин мігрантів у Ірваниці. Ми на цій прощі намагаємось донести правду про тих наших людей, котрі виїхали, про особливо для їхніх родин, для їхніх сімей. Ще одна із цілей прощі – це взагалі звернути увагу на родину. Можна навіть сказати, одна з тем прощі в нас була «Збережімо християнську українську родину». Тому ми піднімаємо такі теми, які, в принципі, виштовхують українського громадянина виїхати з держави. Традиційно на прощу приїжджають люди з різних куточків світу. Щороку їх кількість збільшується. Я завжди віддаю всіх своїх рідних і себе під опіку Матері Божій. Цим страху ніякого. Я навпаки з великим задоволенням і я не відчуваю страху. Може, буде важко в дорозі, але я про то не думаю і взагалі немає страху. Мені вдалили зовсім щитовидку, і я після того себе так неважно чула, але думаю, так піду хоч трошки з ними. Прийшла я одне село, ніби нічого, прийшла друге, тоді зайшли в Грушів, через Грушове, та ніби пішла. І так я дійшла першу прощу. Ви знаєте, я із хати, по правді, до церкви 500 метрів я не могла зайти. Вечора питалась матінки Христової, чи ти поможеш мені ще того року йти на прощу? І матінка Христова мені допомагає, я йду і дуже рада, дуже себе добре чую. І ще думаю собі, якщо 10 років буде йти та проща, я піду. Долучитися до 7-ї міжнародної пішої прощі можуть не лише родини мігрантів, але й всі охочі. Проща є досить добре організованою, оскільки є прописані в кожному селі, при кожній парафії сніданки, обіди, вечері, ночівлі. Люди гостинно приймають прочан до своїх госпожих дім і тим самим віддають належну пошану тим, що долають свою прощу. Візьмуть участь найбільше з Італії, Португалії, Іспанії і тут з України родини іммігрантів, яких батьки працюють за кордоном.